Близько сотні хлопців та дівчат 2009-10 років народження сьогодні взяли участь у різноманітних естафетах, які проводили в спортивній школі номер 1. Учасники естафет кажуть, посилено готувалися до змагань. Я готувалася до естафети, віджималася, присідала, робила ковирки. Займався, пригав, підтягувався, віджимався і робив ковирки. Тренувався, бігав, там підтягувався, віджимався. Для батьків організатори змагань також підготували естафету. Дуже сподобалося і можна приймати ще участь. Дуже гарні різдвяні такі, я задоволений. Враження безподобні, з задоволенням участвувала. Я хотіла своєму синові показати, як треба досягати своєї мети, успіху і йти до своєї цілі. І в загальному дуже сподобалося. Естафети влаштували для того, щоб насамперед навчити дітей поважати свого суперника. Переможців і переможених у цих змаганнях не визначали. Всі учасники отримали медалі. Тут ми вчимо таку річ, щоб вона поважала свого ближнього. Бо так в повсякденному житті вони є просто друзі, а тут уже вони суперники. І ми вчимо, щоб у таких маленьких змагань, щоб вони вчили поважати один одного. Різдвяні усмішки – традиційний захід на початку року, каже директор закладу. Після естафет учасники спортивного свята змагались у басейні в запливах на 50 метрів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.